Кінець суворих локдаунів більшість європейських країн скасовують значну частину карантинних обмежень від сьогодні. В Нідерландах більше не буде нічної комендантської години. А з 1 травня поляки зможуть гуляти без масок і ходити по ресторанах. Іспанія та Італія готуються до туристичного сезону відкритися для іноземців, хоч із паспортами вакцинації планують вже в червні. Катерина Трифоненко розкаже про карантин більше. Дочекались після понад чотирьох місяців жорсткого локдауна. Нідерланди потроху повертаються до життя. Відсьогодні скасована нічна комендантська година, і знову працюють магазини, бари та ресторани. За кілька хвилин після відкриття на терасах вже не було вільних місць. Як довго ми цього чекали? Ми тут були рівно об одинадцятій і виявилися першими клієнтами. Фантастично. Від завтра посидіти в кафе зможуть і поляки. З 1 травня відновлять роботу усі торговельні та освітні заклади. А з 15 травня вже можна влаштовувати масові зібрання, наприклад, весілля. Але з обмеженою не більше 25 кількістю гостей. На вулиці носити маски більше не обов'язково, але дотримуватись дистанцію півтора метри все ж потрібно. У приміщеннях і там де неможливо тримати дистанцію, все ж краще бути в масці. Франція теж готується до послаблення карантину. Обмеження Україні не послаблювали ще з минулого листопада. План виходу з локдауну завтра має оголосити Еммануель Макрон. А туристичні країни готуються до літнього сезону. Греція готова пускати іноземних туристів, зокрема українців, уже з 15 травня. Вимагатимуть або довідку про вакцинацію, або негативний ПЛР-тест. З червня почати туристичний сезон планують в Іспанії та Італії. Втім, з цифровим сертифікатом вакцинації, який досі розробляють у ЄС. Пілотний проект вже тестують у Франції. Там взяли за основу мобільний додаток для відстеження контактів хворих на ковід і додали туди інформацію про щеплення, пройдені тести та перенесену хворобу ЄС попросив усіх своїх членів підготувати власний варіант такого додатку до 17 червня. Однак Франція думаю буде готова вже наприкінці травня. Ми вже застосовуємо його на внутрішніх рейсах до Корсики. Сертифікати вакцинації вже найближчим часом планують запровадити і в Грузії, повідомили в тамтешньому мозі. Запевняють, робота над проектом завершиться за два тижні. Поки що, для в'їзду в Грузію українцям необхідний негативний результат тесту, а також повторний аналіз на третій день перебування в країні. А от Туреччина закривається на жорсткий локдаун від завтра і до 17 травня. Втім, обмежень на в'їзд іноземних відпочивальників немає, і турецькі чиновники запевняють, туристів обмеження не стосуватимуться. Катерина Трифоненко, Євгенія Мартинюк, спецкор 2+,2.